Середа, 5 червня, інформаційний час новин на каналі телерадіокомпанії «Надвірна». Вітаю. У студії для вас працює Іванна Осташук. Традиційно у цій порі ми говоримо про те, чим жила Надвірнянщина останні дні. Сучасний надвірнянський нафтопромисел займає територію Прикарпаття від річки Лімниця на північному заході до державного кордону з Румунією на південному сході. Нафтогазовидобувне управління «Надвірна Нафтогаз» здійснює пошуково-розвідувальні роботи та видобуток нафти і газу на території чотирьох районів Івано-Франківської області та Вижницького району Чернівецької області. Детально про роботу підприємства ознайомили журналістів під час прес-туру, який проходив у рамках презентації Надвірнянського району. Підприємство НГВУ «Надвірна Нафтогаз» вважається одним з найпотужніших промислових ресурсів Надвірнянського району. І закономірно, що саме НГВУ «Надвірна Нафтогаз» було представлено у рамках проведення презентації Надвірнянського району з участю журналістів засобів масової інформації Івано-Франківської області. Начальник підприємства Володимир Чуприна ознайомив журналістів з профілем роботи установи. Також Володимир Чуприна, відповідаючи на запитання журналістів, зазначив, що заробітна плата на підприємстві є однією з найвищих в регіоні. Наше підприємство є структурною одиницею публічного акціонерного товариства ПАТ «Укрнафта». Основним завданням нашого підприємства є видобування нафти і газу, який ми добуваємо на території чотирьох районів Івано-Франківської області – Рожнятівського, Борочанського, Надвірнянського та Косівського. А також ми нафту добуваємо на території Вижницького району Чернівецької області. Ця вся територія, яку я озвучив, входить до складу Надвірнянського нафтопромислового району, який обіймає територію від річки Лімниця на північному заході до кордону з Румунією на південному сході. На нашому підприємстві працює понад 1500 робітників, інженерно-технічних працівників. Ми розробляємо, ведемо розробку нафтових, нафтогазових, нафтогазоконденсатних родовищ. Їх є більше десятка. На підприємстві функціонує 4 основні цехи основного виробництва. Це 2 цехи з видобування нафти газу, які ведуть безпосередньо розробку нафтових родовищ у відповідності до проєктних документів. Також у рамках відвідин підприємства відбулась презентація громадського проєкту «Музею нафти», адже промисловий видобуток нафти в нашому регіоні сягає далекого 1771 року. Журналісти оглянули перші експонати та поспілкувалися з людьми, які доклались до створення музею і отримали докладну інформацію по даному проєкту. Дуже раді і задоволені від того, що, як кажуть, поїзд рушив. Тому що на Україні це буде перший музей, буде. Тому що я часто по роду роботи спілкувалися із колегами з Кросу, там є музей нафти і газу, один із більших європейських в Бубриці. І, як вже було сказано, експонатів на процентів 80, ну 50 твердо. Це є Східниця, це є Борислав, це є Надвір. Битків. Тому якось було, як то кажуть, боляче за свій край, що ми до сих пір така нафтова країна, не маємо свого музею. Ну, очевидно, я так бачу, що такими темпами, як підемо, ми поляки догонимо. За підтримки голови райдержадміністрації Юрія Касіянчука у Надвірні відбувся благодійний фестиваль творчості дітей з особливими потребами «Тини-1». Символом цього фестивалю, який обіцяє бути традиційним, стало усміхнене сонечко. Учасників благодійного фестивалю дітей з особливими потребами «Тини-1» поблагословили отець Олег Траско, декан Надвірнянської Української православної церкви Київського патріархату, та отець Андрій Будзак, голова благодійної організації «Карітас» Української греко-католицької церкви міста Надвірна. Ми в сьогоднішній день зібралися тут для того, щоб побачити, як виступають діти з особливими потребами. Вони в сьогоднішній день прийшли, щоб показати нам, що вони є звичайними людьми, які живуть поруч із нами кожного дня. Можливо, десь ми не зауважуємо їх в своєму повсякденному житті. Те, що немає на вулиці колясок інвалідних і що немає хворих дітей, ми їх часом не бачимо, не означає, що їх немає у нашому суспільстві. Ми покликані в сьогоднішній день показати кожному із нас, що вони є і живуть поруч із нами. Господь підійшов до розслабленого і, почувши його певне розчарування і докір, каже йому: «Візьми постіль і ходи». І от коли ми з вами, дорогі у Христі, розмірковуємо над тим,
Чому Господь саме таким чином каже? Я на проповіді казав, що Господь запропонував тому чоловікові, аби він десь і в собі знайшов певне випробування. Що він робив на протязі тих 38 років біля цієї купальні? І напевно, що він все ж таки тих 38 років тут був, було запорукою того, що настав момент, коли Господь підійшов, сказав йому, візьми постіль та й ходи. Я хочу, дорогі у Христі, аби ми з вами для себе сьогодні, дивлячись на наших діточок, котрі мають певні, можливо, вади десь у фізичному розвитку, я хочу, щоб ми з вами десь себе зберегли від іншої історії, яка зберегла нам Святе Писання. Хто зрішив? Батьки чи вони? І Господь сказав такі слова. Ні вони, ні батьки його. А для того, щоб на ньому звершилася слава Божа. Після спільної молитви і перегляду тематичного відеосюжету на сцену районного будинку культури вийшли діти з особливими потребами, яких надзвичайно тепло привітали голова Надвірнянської РДА, заступник голови Надвірнянської районної ради, міський голова та заступник голови РДА Богдана Ковалюк, побажавши дітворі з особливими потребами вирости великими громадянами України та головне здоров'я, і щоб Господь Бог оберігав цих дітей, керівники району і міста вручили дітям та їх батькам конверти із благодійними коштами і подарунками, зібраними на фестивалі. Такі благодійні заходи, вважає голова РДА Юрій Касіянчук, роблять наше суспільство більш гуманним. Надзвичайно важливо, зазначає і міський голова Зіновій Андрійович, що з нагоди Дня захисту дітей ми проводимо дієві заходи, які реально допоможуть дітям з особливими потребами. Символом цього благодійного фестивалю творчості дітей з особливими потребами стало дивовижне усміхнене сонечко. Сюзанна Дем'янчук вручила цінні подарунки від районної партійної організації «Партія регіонів», поцілувавши кожну дитину. Вершиною свята став блискучий концерт за участю самих дітей з особливими потребами, які прекрасно виконували пісні і вірші про Україну, про маму, а також і про своє життя. Бути хворим не гріх, але в нас є воля, сильна воля, заявили діти. Здається, все на світі зненавиділа, коли приймає душу жаль, та часом сором себе жаліти, коли нужденний руку простяг. Сліпий, німий, він може жити, йому й нещасна доля дарова. О ні, я іншим хворим підчуваю, не хворим заздрю, а чому? Хоча нікому зла не побажаю, хай буде менше ось таких, як ми. Юних артистів засипали грамотами і подарунками від керівників Надвірнянщини, які також вручали заступник голови РДА Богдана Ковалюк, начальник відділу освіти РДА Михайло Винник та перший заступник голови РДА Володимир Калічко. У фойє районного будинку культури була розгорнута виставка творчих робіт, в тому числі і дітей з особливими потребами. Відомо, що усе найкраще у нашому житті безкоштовне. Шкода, що далеко не кожен цінує родинне тепло, міцну батьківську руку та любов матері. Бо є у нашому жорстокому світі ті, для кого сім'я найбільша та часом недосяжна мрія. Дорослі при зустрічі з ними ховають погляд, бо заглянувши у очі сироти, ти розумієш, такого у світі бути не повинно. В День захисту дітей наш журналіст Володимир Голіней побував у Надвірнянському будинку дитини та бачив дитячі оченята, які в чужій людині шукають своїх батьків. Діти, які не мають батьківського піклування, найбільш незахищена верства населення. І в День захисту дітей їх є від чого і від кого захищати. Дуже часто від власних батьків, спосіб життя яких вбиває їх самих, а тим паче діточок, які не доїдають, не знають, що таке нормальна сім'я, терплять паєтики та побої і врешті-решт опиняються або на вулиці, або в дитячих будинках. І навіть потрапивши до будинку дитини, їхнє багатостраждальне життя не стає повноцінним. Перше і найбільше, чого потребує дитина – любов своїх батьків. І якби не намагалися вихователі дитячого будинку окутати діточок своєю опікою, це не може замінити батьківського тепла. Наскільки приємно чути, коли хлопчик, обнімаючи вихователя, і каже, я тебе люблю. Це щиро, це від всього серця, від душі. Надзвичайно приємно, що, незважаючи ні на що, вихователі, медичні працівники цього закладу, які фактично замінили і маму, і тата, які дають їм дорогу в доросле життя, вчать їх робити перші кроки. Вони повністю віддаються цим дітям своєю натхненною, наполегливою працею.
В День захисту дітей до Надвірнянського будинку дитини уже традиційно приїхали гості, які намагаються допомогти цим діткам та їхнім вихователям зробити їхнє повсякденне життя трохи легшим та комфортнішим. Допомога, яку ми надаємо, завжди обговорюється з керівництвом дитячого будинку. Це гіпоалергенні соки, дитяче харчування, печиво, фрукти, такі, що не викликають алергії. Це гігієнічні предмети, підгузки дитячі, також іграшки, часом, як сьогодні, подарунки для учасників сьогоднішнього свята. Ну, а крім того, надавали допомогу в ремонті будівлі. Зокрема, зробили відливи навколо усього будинку для того, щоб не руйнувався фундамент. Ну і такі тому подібні речі, тобто вікна трішки. Надалі будемо надавати допомогу. Дуже раді, що такі чуйні, такі добрі люди є, які дбають за дітей. Взагалі в світі День захисту дітей встановлений ще у листопаді 1949 року ухвалою Ради Міжнародної демократичної федерації жінок. День цей покликаний привернути увагу світової спільноти до проблем охорони здоров'я дітей, боротьби з експлуатацією дитячої праці, прав дитини на освіту, дозвілля і захист від фізичного та психологічного насилля. На Надвірнянському будинку дитини ростуть і виховуються тільки дітки до 4-річного віку. Проте їхнє життя уже перенасичене поневіряннями та випробуваннями долі. Надзвичайно велика кількість з діток, що перебувають тут, є важко хворими, і їм необхідний постійний догляд та допомога. Я дуже рада, що до нас вже не перший рік на День захисту дітей на свято приїжджає і з нашого департаменту, сьогодні Олег Володимирович присутній, присутні так само працівники Служби безпеки України, які постійно до діток приїжджають з подарунками. І велике-велике спасибі всім тим людям, які долучаються і в буденні дні для того, щоб допомогти нашому закладу, особливо нашим дітям. Одна відома приказка каже, що чужих дітей не буває, тож обов'язком кожного із нас є прикласти максимум зусиль, щоб таких діток, які зростають без батьківського тепла, було якнайменше. Пам'ятаємо, тільки любов і доброта можуть врятувати цей світ. В надвір'ї з аншлагом відбувся концерт Дмитра і Назарія Яремчуків та Ірини Зінковської. В залі великими оваціями вітали практично кожну пісню молодих естрадних виконавців. Заслужені артисти України зізнались, що люблять надвірнянську публіку та вдячні за підтримку української пісні. До Надвірної завітали заслужені артисти України Ірина Зінковська, Дмитро та Назарій Яремчуки. Такого аншлагу Палац культури вже не бачив давно. Спочатку на сцену вийшла Ірина Зінковська, яка подарувала глядачам душевну українську пісню. Талановита співачка зізналась, що її святим обов'язком є нести до людей світло української музики та поезії. Українська пісня для українського народу як молитва, як сльоза, вона здатна очищувати душу, вона цілюща, як материнський родовід. І наш народ має велику скарбницю пісень, і ними можна пишатися якраськими квітами. І я вважаю, що моїм святим обов'язком є нести до людей світло української музики і поезії. І саме тому мені було надзвичайно приємно сьогодні побачити повний зал в Надвірній людей, які прийшли послухати українську пісню. І це свідчить про те, що наша пісня потрібна, про те, що є духовна потреба в цьому. Надзвичайно гарна була атмосфера, хороша енергетика і ці щирі посмішки людей, ці теплі оплески. Артистка з концертами виступає за кордоном в Італії, Польщі, Угорщині, Франції та в Америці. Українська діаспора захоплюється творчістю співачки. За кордоном відчувається потреба в українській пісні. На кожному концерті поза межами України відчувається особлива потреба в цій пісні. Особлива спрага до української музики, до українського слова. І ці концерти є особливими, там відчувається особлива атмосфера. Нещодавно Ірини Зінковської вийшов 5-й альбом. У планах артистки – концертна діяльність та напрацювання для нового етапу в її творчості. Частину текстів співачка пише сама. Одним із композиторів Зінковської є Назарій Яремчук. Всім глядачам телерадіокомпанії «Надвірна» хочу побажати, хай все у вас в житті буде гаразд, привітною буде доля і радіє
радіють серця. Нехай вас супроводжує любов, надія, віра. Сердечно ваша я, Зінковська Іра. За творчістю братів Яремчуків слідкує багато наших краян. Пам'ятають про їх перемоги у фестивалях та конкурсах. На пам'ять знають їх пісні та глибоко поважають за любов до української пісні, яку брати щедро та щиро несуть у маси. Головне для артистів, за будь-яких життєвих обставин, залишатися людьми. Все те, що ми хотіли сьогодні сказати в концерті, ми практично сказали і нашими піснями, і тими розмовами, які у нас були з глядачами. І подвійно, і потрійно ще раз хочеться, звичайно, всім побажати натхнення, любові до рідного краю, любові до всього того, що виростало з роду неумирущого, попри миттєвості справді людського життя. І, звичайно, залишатися в першу чергу людьми у повному сенсі і розумінні цього слова. Надзвичайно талановитим є Назарій Яремчук, адже саме цей митець пише левову частку пісень для брата та їхнього дуету. Того дня на надвірнянській сцені Назарій не лише співав, але й акомпонував. У вас дуже вдячний глядач, вдячний слухач, ми вдячні всім мешканцям Надвірнянського краю за те, що вони так гарно з нами сьогодні співали. Вони відчували кожну пісню, тому що вже сьогодні висловлювалося про те, що наші концерти мають кожного разу свою якусь динаміку, якісь кульмінації, якісь спади, якісь свої такі родзинки. А сьогодні була суцільна кульмінація, що дуже приємно, що і співали разом, і відчувалося від серця до серця той радісний, піднесений настрій. Талановиті брати співають українські пісні, тому що саме їх відчувають серцем. І людям подобаються пісні на рідній мові. Глядач сьогодні часто замислюється і над змістовністю творів. Гарна пісня, вона не має кордонів. І в нашій пісні україномовні ми співаємо на українській мові виключно з братом, тому що ми так відчуваємо, це наш внутрішній стан наш. Зал того дня улюблені пісні співав разом з Дмитром та Назарієм Яремчуками. Остання пісня «Родина» об'єднала всіх надвірнянців в одну справжню родину. І до спортивних новин краю. З нагоди Дня захисту дітей у Надвірні відбувся турнір з міні-футболу серед дитячих команд на кубок міського голови «Надія», володаром якого стала надвірнянська команда «Карпати». Два дні на міні-стадіоні «Нафтовик» проходили завзяті поєдинки між дитячими футбольними командами сіл району і міста Надвірної. Талановиті хлопчики часто на сірничкових ніжках демонстрували захоплюючу майстерність володіння шкіряним м'ячем. У фінальному матчі зійшлося село і місто – Білі Ослави і Карпати Надвірна. Зійшлися дві сильні, практично рівні команди з єдиною тільки різницею – надвірнянців більше навчають конкретних речей, саме забивати голи. 3-0 і Карпати – володар кубка. На нагородження команд прибув міський голова Зіновій Андрійович і керуючий справами міськвиконкому Олег Антонюк. Приємно вражений, по-перше, якістю гри. Приємно то, що сама більша площадка, які вже сьомий рік, саме більше заповнена вами. Я не хочу перераховувати ті турніри, кубки, які проводяться і нами, і іншими спонсорами, але скажу, кожного тижня тут відбувається якийсь турнір. І саме Надвірна є центром міні-футболу. Хотів би подякувати кожній команді особисто, починаючи тим, які прийняли активну участь, тим 10 команд, які розіграли дві пульки і зійшлися сьогодні у фінальних матчах за третє і за перше місце. Хотів би подякувати команді, яка зайняла четверте місце. Це команда ДЮСШ міста Надвірна. Хотів би подякувати команді за третє місце. Це команда Тисменичана. Фінальний матч красивий і був приємно вражений. І думаю, що не помилюся, як наші команди чемпіонату області, району, я знаю, що кожен представляє і буде активно приймати участь у розіграші району. І центральна команда наша «Ураган», яка бореться за перше місце, також в швидкому майбутньому може поповнитися рядами наших спортсменів, які проживають на території нашого міста, району. За четверте місце похвальні грамоти отримала команда дитячої спортивної школи міста Надвірна. Бронзові медалі у команди села Тисменичани, срібні нагороди поїхали в Білі Ослави. А володарем кубка «Надія» і золотими медалями стала команда «Карпат» із Надвірної. Найкращими футболістами були визнані Дмитро Федорів, Василь Слезінський, Назар Тринчук, Ярослав Болонський. Традиційно футбольне свято з нагоди Міжнародного дня захисту дітей завершилось фотосесією для місцевої історії. Заняття спортом – це не тільки запорука міцного здоров'я,
історія, але й цікаве проведення часу та можливість прославити свою державу на міжнародній арені. Довели це дзюдоїсти спортивної дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Вони нещодавно повернулися із змагань, що проходили в Польщі, де показали високі результати. Із ними спілкувався наш журналіст Володимир Гліней. Надвірнянські спортсмени вже давно заслужили всенародне визнання. Перемоги на змаганнях як всередині держави, так і на міжнародній арені стали для них звичайною справою. Надзвичайно високі результати вони показують завдяки функціонуванню тут спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття». Саме вона об'єднала у своїх стінах самовідданих тренерів та масу дітей, які, окрім завзяття, проявляють неабиякі таланти, займаючись у різноманітних секціях. В нашій школі в спортивних секціях займається понад 300 дітей. Мені приємно з радістю сказати, що в цьому році ми відкрили також нові секції. Зокрема, у нас відкрилася секція баскетболу дитячо-юнацької спортивної школи «Говерла» професійного клубу. Тобто ті дітки, які будуть гіпотетично зараз тренуватися і грати в баскетбол, через 5-8 років вже будуть професійними гравцями цього клубу. Також ми відкрили великий теніс. Тепер нікого із надвірнянців не здивуєш, заявивши, що наші спортсмени привезли медалі чи то з Києва, Польщі, Росії чи інших міжнародних змагань. Щоб потрапити на такі змагання, потрібна не тільки майстерність, але й фінансова підтримка, яку керівництво спорткомплексу знайшло в обличчі керівництва ПАТ «Укрнафта» та профкому «Нафтохіміка», а саме Олександра Шиляєва та Ігора Скорубського. Саме вони сприяють у вирішенні найболючіших питань для спорткомплексу – це транспортні витрати при поїздках на змагання. Що важливо нам виїздом до Польщі, вони нас приймають за свої кошти, зустрічають проживання, харчування. Це все за їхні кошти. Нам з нашої сторони тільки проїзд до Варшави і назад – це вигідно і корисно для спортсменів. Нещодавно не без підтримки керівництва ПАТ «Укрнафта» та профкому «Нафтохіміка» наші спортсмени знову повернулись додому із нагородами. Борці самбо побували на чемпіонаті України серед юнаків та дівчат 1999-2000 років народження, де вибороли дві бронзові медалі, а саме Наталя Степанкова у вазі до 43 кг та Іван Тимінський у вазі до 59 кг, а також за нашими спортсменами п'яте та сьоме місця. Останні змагання на чемпіонаті України в Феодосії, в Кримі, третє місце. Я зайняв там третє місце. Такі змагання сильні були. Я боровся 5 сутичок, 4 виграв і одну проіграв за вихід у фінал хлопчику з Донецька. Днями наші дзюдоїсти взяли участь у відкритому Кубку Польщі, що пройшов у місті Лодзь, де вибороли 4 золоті нагороди. У вазі до 57 кілограм Наталія Ільків. Зараз я виступаю, я борюсь до 21 року, тобто це молодь. Був чемпіонат України, який я виграла по цьому віці. І зараз у нас проходять Кубки Європи. Тобто це відбір до чемпіонату Європи. Саме зараз я готуюсь до чемпіонату Європи. Потім буде проходити чемпіонат світу в цьому році. Ну, звісно, тренуємося, готуємося до наступних стартів. Тобто, саме моя ціль в спорті, взагалі в дзюдо, тобто Олімпійські ігри в 2016 році, які будуть проходити в Ріо-де-Жанейро. У вазі до 55 кілограм Олег Гаврилюк, у вазі до 60 кілограм Василь Онуфрак. Було 33 учасники, з яких 5 майстрів спорту, в яких я здобув перемогу впевнено і зайняв перше місце. В цьому місці я вже в другий раз того року був тільки третім, проіграв тому супернику, якого цього року виграв. І подобається мені це місто, надіюся, ще туди поїду. Та у вазі до 81 кілограму Юрій Пожар. Також наші дзюдоїсти здобули 2 срібні нагороди. У вазі до 81 кілограма Давид Кирибава та в вазі до 100 кілограм Володимир Льовін. Став другий в категорії до 100 кілограм. Було пару майстрів, було багато кандидатів, борався 5 зустрічів. Із них 4 виграв, у фіналі проіграв. Проіграв по своїй помилці, бо сам якби вернувся сам свого кітка. Нічого, будемо пробувати. Нічого з мене. Того року я був п'ятий, цього року я вже був в фіналі.
результат є. Ну. Також директор спорткомплексу повідомив приємну новину для надвірнянських жінок. Тут відкрито секцію кардіоаеробіки. Він розповідає, що у європейських країнах звичайною є практика, коли жінки, привівши дитину на заняття, самі відправляються у сусідній зал, де також займаються спортом. Тому таку практику вирішили запровадити і в нашому місті. Надвірнянська міська рада повідомляє, 20 червня 2013 року відбудеться чергова 33-я сесія Надвірнянської міської ради 6-го демократичного скликання. Початок роботи у 10-й годині. На розгляд сесії міської ради виносяться наступні питання. Звіт міського голови у міжсесійний період, про плани роботи міської ради на друге півріччя 2013 року, про зміни у план соціально-економічного розвитку міста на 2013 рік, про коректуру генерального плану міста Надвірна, питання землекористування, а також різне. На сесію запрошуються депутати міської, районної, обласної рад, члени виконавчого комітету, керівники партійних, громадських організацій, об'єднань та підприємств. Це все на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» бажає вам гарного настрою і тільки хороших подій. На все добре!